Хата, в якій сьогодні проживають Ірина Воловецька і Сергій Шутак, за словами господарів, стара і холодна. Її збудували понад 40 років тому. Відтоді капітального ремонту приміщення не знало. Тож тепер, аби навести в ній лад і наповнити теплом, треба чимало зробити. Треба от підлогу постелити, бо заляв вже сам з бутилок. Збирали бутилки он по сусідах, походили, позбирали, трохи в барі зібрав. То заляли підлогу, треба ще вікна поміняти, ламінат купити на підлогу, двері поміняти, бо двері старі, покручені, теж не пропускають повітря. І хату треба утеплити з надвору, бо вона стара, шуба вже стара, і воно пропускає, що стіни починають цвисти. Потолок теж треба підробити, бо почав тріскати, тріщина вже пішла. Грубка теж почала потріскала, дуже до зими треба зробити, відремонтувати, бо коли палиш, дим на хату йде і воно зверху капає. На всі заплановані роботи потрібні будівельні матеріали, які сьогодні не дешеві. Виділити щось з двох пенсій не вдається. Щоправда, Сергій самотужки ремонтує помешкання, доки мати порається по господарству. Зварити їсти, подати дитині, забрати від дитини, бо ж він самий на карасці не може. Води принести, а звідти, бо кідниці коло себе нема, то ще тепер як приносити, то ще дуже добре. А якщо зима, ну дуже тяжко приходити дитині моїй на колясці, що треба те, а помочі нівідки нема. Я вже, що то хотіти, 68 років вже, спина болить, ноги боля, ходити не можеш, а правду дитині треба дати. Долати побутові негаразди матері з сином допомагає соціальний працівник Вікторія Шопіна. І фізично, коли треба принести води, і власними знаннями та психологічною підтримкою, коли потрібно захищати інтереси підопічних в різних інстанціях. За дрова я зверталася до голови села, і ми її вже завезли. Ну, так, від мене з роботи приходила перевірка, ми це питання говорили. Які заяви вони де писали, я все з ними їздила, допомагала їм, йому на візку підніматися і ходити, носити ці заяви, писати все. Не полишає односельців у біді і сільська влада. Цього року, до прикладу, у планах допомогти з ремонтом старенької хати. Кожного року ми завозимо їм паливо безплатно, по можливості оримо город. Також безплатно того року, минулого року, виділено їм 3000 цегли із Хмельницького цегельного заводу. Сільською радою ініційовано перед народним депутатом Герегою заміна вікон і заміна дверей. І тимчасово виконуючий обов'язки голови Ярмолинецької районної адміністрації обіцяє, що в найближчий час приїдуть сюди майстри, знімуть мірки і вікна, і двері будуть замінені. Василь Гопчак розповів, міркували й про те, як провести до цієї хати газ. Адже зовсім поруч у сусідів знаходиться газовий розподільник. Проте на всі технічні роботи і проєктну документацію необхідно витратити майже 18 тисяч гривень, яких, на жаль, немає у сільському бюджеті. Не тисячі, але кілька сотень гривень мати з сином можуть отримати від районної та обласної влади як матеріальну допомогу. А ще керівництво райдержадміністрації обіцяє допомогти Сергію стати на ноги. Ми плануємо даного хлопчика, цього Сергія, завести на лікування в Київ, для того, щоб його подивилися конкретно серйозні професори і нейрохірурги, тому що у нього одна нога рухається, інша чують атрофовані м'язи, але є рух, і це дає підстави думати, що ще в нього не є не пошкоджений спинний мозок, і я думаю, що лікування ще можливо, хоча на даному етапі запущене. З миру по нитці голому сорочка. За таким принципом і долають сьогодні проблеми в Баламутівці. Тож є надія, що до снігів старенька хата вже хизуватиметься новими вікнами і зігріватиме своїх мешканців домашнім теплом. Анна Михайловська, Віктор Кривий з Ярмолинецького району для інформаційного випуску.